Виконаємо віднімання, розкладаючи зменшуване на суму зручних доданків. 620 відняти 210. 620 розкладемо на 620. Від 600 віднімемо 210, а потім додамо 20. Шістсот мінус 210. 600 мінус 200 – 400. І мінус 10 – 390. Триста дев'яносто плюс 20. 390 плюс 10. 400 і плюс 10 – 410. Виконаємо віднімання таким же способом. 550 мінус 380. Розкладемо 550 на 550. Від 500 віднімемо 380, а потім додамо 50. П'ятсот мінус 380. 500 мінус 300 вийде 200. 200 мінус 80 – 120. І до 120 додати 50 – вийде 170. Ми виконали віднімання.